31 липня цього року на вулиці Лермонтова легковик не пропускає пожежну машину. Через це відбувається зіткнення. Після аварії у Кривому Розі патрульні вирушають у рейд. Експеримент проходить у центрі міста. По вулицях йде авторятувальників із увімкненими сигнальними маячками. Деякі водії на спецтранспорт уваги не зважають. Слідом рухаються патрульні та зупиняють керманичів автівок, які ігнорують проблискові маячки. Водії транспортних засобів, які були зупинені під час порушення вимог пункту 3.2 правил дорожнього руху, співробітниками поліції та співробітниками Державної служби надзвичайних ситуацій, була проведена роз'яснювальна робота щодо дотримання елементарних вимог правил дорожнього руху. Але криворізькі водії запевняють в один голос, що правила дорожнього руху знають і спецтранспорт з включеними маячками завжди пропускають. Якщо мигалки включені, то звісно, вступаємо. Який розмір штрафу, якщо ви цього не робите? Насчет штрафу не знаю. Тому, напевно, і розмір штрафу, який складає 510 гривень, водіїв не дуже й цікавить. Ні, розмір штрафу не знаю, тому що ні разу не штрафували. Я завжди уступаю, да. Я думаю, це правильно. Це перший рейд патрульної поліції разом з рятувальниками влітку, тому цього разу порушники відбулися лише попередженням. Далі буде більше, доходитиме і до штрафів. Із водіями сьогодні проводили профілактичні бесіди, і також патрульна поліція закликає містян поважати спецтехніку із синіми проблисковими маячками і за будь-яких обставин давати їм дорогу. Подібні рейди в підрозділах рятувальних загонів проводитимуться щонайменш 3 рази на рік. Саме для того, щоб порушникам могли наочно показати, до яких наслідків може призвести їх просте недотримання правил дорожнього руху. Інна Бугайова, Микола Нечепоренко, Перший міський.